Перевізники, громадські організації та самі учасники АТО вже кілька місяців намагаються дійти порозуміння щодо пільгових перевезень. Насамперед це стосується маршрутів до Києва. Та зазвичай спокійна розмова поступово переростає у галасливу дискусію. Сталося це і під час чергових посиденьок на цю злободенну тему. Мало до бійки й надійшло. Давайте, вносіть пропозиції до меморандуму. Давайте. Перевізник Володимир Коваленко каже, що держава не відшкодовує пільгових перевезень, тому просять поставитися до них із порозумінням. За підсумками попередніх зустрічей була домовленість про перевезення за наявності квитка не більше 3 учасників АТО за один рейс. Та останнім часом ситуація змінилася. У зв'язку з великою кількістю льготних категорій пасажирів ми просили якимсь чином розподіляти по 3 пільговики на кожен рейс. Тобто ми згодні в кожному рейсі надавати для воїнів АТО 3 пільгових місця. І за минулий час, з минулої нашої зустрічі пройшло десь приблизно місяця, взагалі ніяких питань не виникало. Представники деяких громадських організацій запропонували погодити меморандум, в якому закріпити побажання сторін. З одного боку – перевізників, з іншого – учасників бойових дій. Це має врегулювати наболіле питання і припинити спекуляції. Просимо ще, будь ласка, вносьте пропозиції, давайте обговорювати, щоб був якийсь консенсус з цього рішення, щоб ми, скажімо так, враховували і перевізників, і, власне, учасників антитерористичної операції. Та чернігівські військові знов-таки стоять на своєму. У законі про автомобільний транспорт про жодні обмеження не йдеться, тому перевізник зобов'язаний перевозити всіх пільговиків – і афганців, і інвалідів, і учасників АТО. Є буква закону, де чітко прописано, що ніяких обмежень не існує. І по міжміським, і по обласним, і по міським перевезенням. Це крапка. Розмова проходила на підвищених тонах. Так і надійшовши згоди, сторони вирішили зібратися ще раз, але вже за участю представників влади. Я тут представників власті, яким ми повинні задати питання, де дотація, щоб ми не гризлись між собою. Дві, як виходить, пострадавши сторони. Транспортники кажуть, що цінують наших захисників, неодноразово возили їх на ротацію і готові надалі здійснювати перевезення. Та економічна ситуація загострюється, тому проблему треба вирішувати. Адже держава ще не визначилася з компенсацією пільгових перевезень, і коли це станеться, не береться казати ніхто. Водночас учасники АТО готові об'єднати зусилля з перевізниками, аби змусити владців виконувати українські закони.